Вітаю вас у рубриці відеоуроки. Тема сьогоднішнього уроку – векторна графіка. І продовжимо вивчення. Після того, як ми опрацювали з вами криву, направляючі, навчилися працювати з направляючими і вузлами, ми перейдемо до такої теми, як перетин об'єктів, обрізка одного об'єкта від іншого, об'єднання об'єктів, а також контур об'єктів. Для цього давайте створимо новий документ. Дамо розширення 300 пікселів на дюйм за замовчуванням. І пригадаємо на двох об'єктах цю тему. Побудуйте, будь ласка, прямокутник, а також давайте побудуємо овал і надамо їм відповідно кольору одному об'єкту і другому об'єкту. Давайте ми з вами цих два об'єкта скопіюємо 4 рази. І переконаємося, пройдемо невеличкий тест, переконаємося, що ми вміємо ці операції робити, а потім виконаємо цікаве завдання. І так, спочатку давайте розглянемо. Ви бачите, я виділив один об'єкт, це овал, виділяю другий об'єкт прямокутник, і от є панель властивостей цих об'єктів. Но як тільки я об'єднаю два об'єкта, ви бачите, з'являються додаткові кнопки. Значить, це якраз ось додаткові кнопки для роботи з об'єктами. Перша кнопка – це об'єднання. Об'єднали два об'єкти. Друга, розглянемо такий момент. Якщо нам потрібно знайти, наприклад, перетин двох об'єктів, ось перетин знайшли, витягнемо цей об'єкт, навчились це робити. Третє, точніше, це, зверніть увагу, є дві кнопки, такі як перетин переднє мінус заднє і заднє мінус переднє. Потрібно розуміти, що у Corel кожен об'єкт знаходиться в окремому шарі. І в даному випадку в нас ось овал знаходиться у шарі, який знаходиться вище над прямокутником. Можна його перемістити на задній шар, наприклад, взявши праву клавішу мишки, порядок і на задній план страниці. І ми перемістили на останній шар даний овал. Хоча до цього шарів було, от як бачите, ще декілька. Далі, можна аналогічно гарячими клавішами, це Ctrl-Page Up і Ctrl-Page Down. Page Up на додатковій клавіатурі, увімкнувши numLook, ми можемо перемістити його на передній шар, цей об'єкт. Ну і якщо ми хочемо зараз від прямокутника відрізати еліпс, нам потрібно взяти заднє мінус переднє. Вирізали. Ну і давайте аналогічно візьмемо ще переднє мінус заднє. Виділяємо і переднє мінус заднє. Як бачите, залишилася частина овала. І ще один момент хотів би продемонструвати. Це коли нам потрібно зробити контур даних об'єктів. Виділяємо ці два об'єкта. Зверніть увагу, що так як я відпустив ці два об'єкти, то в мене ось є об'єкт в об'єкті. Перемістили їх нижче і ось, наприклад, ось так їх. Хочемо ось такий контур отримати. Беремо, виділяємо і ось їхній контур. Відтягуємо в бік, оце контур. Коли важливий контур? Наприклад, якщо ви маєте сукупність деяких об'єктів і хочете їх ось таким чином, таку форму вирізати, ви робите контур цих об'єктів. Далі розміщуєте його, нажавши клавішу Shift трошки на відстані і вирізаєте по цьому контуру. А ці об'єкти, наприклад, якщо це йде гравіровка, лазерна різка, ці два об'єкти можуть бути вигравіровані всередині. Ось такий принцип. Далі ми можемо переходити до завдання. Якщо ви це протестували, переходимо до завдання.
На сьогоднішньому уроці ми з вами, зрозумівши, як знаходити перетин, обрізку, побудову об'єднання двох об'єктів, а також знаходження контура, ми можемо виконати таке цікаве завдання. Це побудувати костери. Що собою представляють костери? Костер – це підставка під чашечку кави, чашечку чаю, наприклад. Можу вам продемонструвати, як це буде виглядати. Так. Ось даний файл. І давайте подивимося. Ось у мене є зразки костерів різноманітних. Зверніть увагу, вони побудовані якраз через об'єднання, вирізку одного об'єкта з іншого. І продемонстровано, як розміщена кружечка з кавою, наприклад, з чаєм, наприклад, на даному костері. Ну, ваша задача побудувати 4 таких костери, як набір зробити. Далі ми можемо піти далі і для цих костерів зробити, наприклад, якусь коробочку і таке інше. Розпочинаємо. І так, запам'ятайте, що в діаметрі костер у нас буде в діаметрі, якщо це буде у вигляді кола, то костер у нас буде в діаметрі. Зазвичай беруть 8, ну це маленький, для маленької кружечки ми візьмемо 10, це 100 мм. Ну і інколи беруть ще 12 см, тобто 120 мм. Ну, ми ось такий костер побудуємо зараз з вами. Для цього нам потрібно придумати якусь форму. Ну, не треба далеко бігати, достатньо взяти ось такий овал, продемонструю вам. Далі цей овал давайте цікаву якусь форму придумаємо цьому овалу, візьмемо інструмент управління, далі візьмемо, перетворимо в криву і, так як ми проходили на першому уроці, візьмемо 4 ось цих вузла, переведемо теж ще раз у криву, можна перегиб. Строго направляючі не будуть залежати одна від другої. Виділяємо, викривляємо. Можна ось такий об'єкт зробити. І пробуємо. Давайте поекспериментуємо над цим об'єктом. Ctrl-C, Ctrl-V. Робимо копію даного об'єкта. Ну і зменшуємо з шифтом. Коли ви зменшили з шифтом, далі, як бачите, потрібно попрацювати окремо з деякими вузлами. Беремо ось цей вузол, перетягуємо і відкоригуємо відстань самих направляючих. Ну, ось щось на зразок може бути. Нам потрібно зробити контур. Тільки контур треба об'єкта зробити такий більш-менш товстіший, щоб ця форма мала площину. Якщо ця форма буде мати площину, то звичайно, що буде гарно даний об'єкт тримати кружку. Ось так. Далі, що нам потрібно зробити? Заднє мінус переднє вирізаємо. Заднє мінус переднє. І ми маємо ось такий об'єкт для прикладу. Далі, що нам потрібно з цим об'єктом зробити? Ми беремо докер, вмикаємо докери, докер переміщення, докер повороту і так далі. Наступні докери. Беремо докер повороту. Після чого нам потрібно встановити центр повороту, відносно якого буде повертатися це все. Двічі клацаємо ще раз лівою клавішою мишки по даному об'єкту і переносимо його ось так на
ось цю точку. Можна ось тут виділити цю точку. Ну і тепер здійснюємо поворот. Поворот давайте попробуємо на 30 градусів. Беріть число, на яке ділиться 360. Так? Повний оберт радіуса 360 градусів ділиться на 30. Тобто дане число кратне 30. Приміняємо. Як бачите, немає дотику. І дуже тонкий дотик, нам потрібно дані об'єкти трішки зблизити. Я візьму кут повороту 20. Може бути, ось цей об'єкт я видаляю. І цей об'єкт починаю по кругу повторювати. Ось так. Далі беремо ці об'єкти, об'єдніть, виділили всі, об'єдніть. І от вийшов ось такий костер. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно задати, можна увімкнути, нам потрібно задати по ширині і по висоті 120. Можна задати, щоб пропорції не змінювалися, щоб такі залишалися пропорції. Задати, зверніть увагу, чому тут 221, а тут 218. Тому що тут чітко по горизонталі береться від лівої крайньої точки до правої крайньої точки, а вгорі, от бачите, проміжок між цими двома вершинами найвищими. Да? І тому точка падає на декілька міліметрів, тому 218. Ви фіксуєте замочок, ось так натискаєте, щоб не мінялися, пропорційно змінювалася відстань, і берете 100 по горизонталі. Це буде 10 см. От так, по суті, даний костер готовий. Єдине, що я би трошки поекспериментував на вашому місці і додав. Ну, по-перше, чашечка має розміщуватися ось так на костері. Я би радив площину для нього дати по центру, трішки більшу. З контролом будуємо ось таке коло, розміщуємо його в центр даного костера, ось по центру, ви бачите, і об'єднуємо. З шифтом виділяємо і об'єднали. Ось, тепер всередину потрібно нам розмістити якийсь об'єкт. Ну, я радив би вам чашечку кави знайти. Для цього ви завантажуєте будь-який браузер. Давайте я завантажу браузер. Ну і знайдемо з вами зображення кави. Кружечка кави. Можете взяти силует. Так, як бачите, є вже один силует кружечка кави, от є інші силуети. Так? Ну, так як нам треба працювати з цими об'єктами через трасування, то постарайтеся знайти гарний силует кави. Ну, якщо ви візьмете, наприклад, оцей варіант, то нижче вам відобразяться інші варіанти. На жаль, давайте візьмемо цей варіант. О, тут є цікаві варіанти. Можна взяти один з цих варіантів. Можна, наприклад, взяти ось такий варіант, мені подобається. Значить, цей об'єкт можна скопіювати. Копіюємо дане зображення і вставляємо. Є. Далі ваша задача пригадати перший урок, як ми трасували зображення. Права клавіша мишки. Трасувати зображення високого качества. Ось нам показує, як буде здійснено трасування. Натискаємо ОК. Відтягуємо цей векторний об'єкт в сторону, а растровий видаляємо. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно розгрупувати все. Права клавіша мишки, відмініть групіровку, можна групіровку повністю відмінити, і повидаляти зайві об'єкти. Видаляємо зайві об'єкти. Для того, щоб бачити ці зайві об'єкти, потрібно зробити прямокутник, побудувати, і зафарбувати його в інший колір, та розмістити його Ctrl-Page Down на задній план. Тоді ви побачите все сміття, яке знаходиться біля даного зображення. Видаляємо ці об'єкти. Під
підчищаємо. Ну і можна ось ці об'єкти видалити. Як бачите, трошки деформувалася частина об'єктів. Ми можемо що зробити? Перейти на інструмент форма і ці об'єкти відновити. Ось таким чином. Ці дві точки видалити, delete, цю точку також видалити. Ну, і відповідно. Ось я постарався відновити цей об'єкт. Тепер відновимо ось цей об'єкт. Як цей об'єкт швидше відновити? Берете інструмент свободна форма і від руки ось так малюєте лінію 1, з'єднуєте, і ось тут лінія 2. І обводите це все. І тепер цих два об'єкти вам потрібно злити до кубки. Об'єдніть. Все. Далі ви вибираєте зайві ці точки і їх видаляєте. Delete. Ось таким чином. Ну і тут можна видалити зайві точки. Зверніть увагу, то у вас буде краще зображення сформоване. Далі, що вам потрібно? Ось це зображення згрупувати. Права клавіша мишки згрупувати, зменшити його і розмістити там всередині костера. Це для гравіювання даного об'єкта. От на костері буде вигравірований ось такий об'єкт. Наступне. Не обов'язково з овала робити ось такий костер. Можна придумати щось цікавіше, показую. Таких об'єктів можна декілька зробити. От, наприклад, я будую п'ятикутник. Да? Далі Ctrl-C, Ctrl-V, цей п'ятикутник зменшую. Ось. Заднє мінус переднє. Далі до цього прямокутника додаю, наприклад, якийсь овал. Це ви можете вже собі нафантазувати. Ctrl-C, Ctrl-V. Зменшуємо. І заднє мінус переднє. Ось таким чином. Тепер цих два об'єкта ми зільємо до кубки з вами. Ось щось таке. Об'єднали, вийшов ось такий об'єкт. І, звичайно, що двічі класнувши, точку переміщаємо ось сюди, в центр, і будемо повертати на кут 20 градусів. Непогано вийде. Об'єкти перетинаються. І тепер оцей костер, бачите, я навмання придумав якийсь об'єкт, і цей костер, на мою думку, вийшов ще краще, ніж попередній костер. Звичайно, бачите, треба заблокувати. І зробити по вертикалі, навіть більше тут. Зробимо 100 мм. Ось наш костер. Ну, давайте подивимося, як він буде виглядати в кольорі. От, він вийшов цікавіший, ніж перший костер. Так що ваша задача поекспериментувати. Ось, і розміщую ось так зображення дане. Все, це в мене вигравірується, а ось це все виріжеться і буде такий гарний костер. Значить, ваша задача на одному листі, на одному аркуші А4 паперу, ще показую, дописати текст, берете інструмент текст, пишете костери. Далі Ctrl-A, виділимо їх і збільшимо, давайте візьмемо не сотню, а десь 48 костери. І взявши інструмент указатель, права клавіша мишки, преобразувати фігурний текст. Переведіть фігурний текст. Все, ви написали костери. Далі ви створили 4 різних костери. Я покажу, що у вас має їх бути 4, але вони мають бути різні. Оце 4 різні костери і здаєте цю роботу. От така цікава, проста робота, яка включає в себе перетин, об'єднання і вирізку об'єктів, а також, якщо потрібно, при потребі і контур. Все, це і є вашим домашнім завданням. Експериментуйте. Я думаю, що в кожного з вас будуть різні костери. Вони будуть відрізнятися один від одного. І один буде краще від іншого. Успіхів вам!